Я дуже Андрій Горбенко. Сьогодні присутній, але він у силі нації. На автопланах цю частину не приймає, але він з нами сьогодні. Анатолій Горбенко. А зараз до привітального слова запрошується голова Сумської обласної державної адміністрації Лучко Микола Олексійович. Дорогі наші герої, шановні присутні, я хотів би від щирого серця подякувати вам за те, що ви приїхали к нам на Сумщину. І ми можемо не лише почути про вас, але вас побачити. Тому що, я думаю, що ні для кого не секрет, що ваш подвиг, він є просто найголовнішим для нас. Тому що ви не зламалися, ви показуєте реальну силу духу. А лише сила духа, сила правди, вона робить нас сильнішими і робить нас переможцями. Тому низький вам уклін і бажаю вам перемог. Бажаю, щоб сила духа, яка вам присутня, передалася не лише присутнім в цьому залі, але й всій Україні. Слава вам, слава Україні! Перший заступник голови обласної ради Річкай Анатолій Якович. Шановні учасники змагань, організатори, дозвольте від депутатів обласної ради привітати вас з правильним святом. Це свято. Свято ви здобували і на війні, і в боротьбі з самим собою. А головне, що у вас є сила духу перемагати і на війні, і по самій житті.